Розгледіти у коріннях та корі дерев людські образи, фантастичних тварин, казкових героїв. Таким талантом володіє майстер лісової скульптури з Данилої Іванівки Григорій Рябицький. З непримітних корінців чи понівечених дерев він створює справжні витвори мистецтва. Такі здібності у майстра з'явилися ще в дитинстві. Отец виписував журнал «Охота і охотничье хозяйство». Воно як-то і совпало, і я не знаю. Я побачив, там були роботи такі іменно от по дереву. І якраз там що виноград удаляли на огород. І багато корней було таких от, ну, інтересних. Ну, я наділа там цілу коробку у мене там була, потім не знаю. Куди її дали, вибросили, чи зажили, як ребенок. Та через якийсь час Григорій Рябицький перестав займатися незвичним хобі і лише пізніше зміг знову себе присвятити улюбленій справі. Наразі в нього вже пройшло декілька виставок у міській бібліотеці імені Лермонтова. Та вперше виставити свої роботи на розсуд громадськості майстер наважився за порадою односельця. Вынес свои работы на суд зрителя. Это, ну, благодаря, скажем так, у нас работал зооклубом Василия Мещеряков Николай Васильевич. Пришел и говорил, говорит, день села отдавай. Я говорю, ну как-то, ну, неудобно, что люди как-то подумают. Отдавай вот небось. А я работы делал таким в селе, так немножко. Ну, соседям показывал. Кто-то, как говорится, сдал. Ну, в хорошем смысле этого слова. Співробітники бібліотеки зазначають, що виставка лісових скульптур не лишає байдужими мелітопольців. Мелітопольці не можуть пройти равнодушними мимо наших вітражей, останавливаються, смотрять, заходять, спрашують, інтересуються іменем автора. Тому ми щасливі, що Григорій Васильович заходить к нам, предлагає нам свої роботи. Ми хочемо, щоб всі мелітопольці знали, що ми поистине гордимося нашими мелітопольцями, нашими земляками, у яких такі золоті руки. До долі кожного дерева, з якого зроблена поробка, майстер ставиться по-особливому і намагається в форму, що створює сама природа, вносити мінімальні зміни або залишати знахідку без них. Там от кабан у мене, це дикий кабан, типу. Це якби, ну, теж трагедія дерева, це електрики працювали, мачти ставили цей електричний, воно і не мешало їм, це груша, дика груша. Вона і не мешала їм, вони її вирвали, цей корінь, прикорневая часть, отламалась, просто цей кусок. А ми в селі живемо, там кроликів держимо, я поїхав за травою. Смотрю, я так одразу посмотрел, я там тільки глаз вставив, цей кличок йому, і все. А так воно як отломане, отламалась від ствола, так я і оставив. Є у майстра роботи, які присвячені конкретним людським вадам. Наприклад, жаба, як символ людській жадібності. А є поробки, присвячені конкретним творам чи пісням. Ось як горки зроблені, ось тут орел у мене. Це є лісна знаходка. Еще подозревается в этом. Там вообще ничего не делал. Кору снял и все. И просто горы эти вырезал. Вот. И, кстати, когда делал ее, Высоцкий приснился. Это память Высоцкого. Песню он пел. Лучше гор могут быть только горы, на которых никто не бывал. Для того, щоб створити скульптуру, майстру необхідно від декількох днів до декількох років. Некоторые вот, 2-3 года на полочке стоит. Там где-то в сарайчике. Потом заходишь, думаешь, господи, да это же это, как же его не видел? Оно 2 года простояло, а ты не видел, это же это. Берешь, работаешь, и получается отлично. А некоторые так и не раскрыть. Выбросить, вроде бы жалко, интересное сам, вот корень сам, интересное все. Просто его так поставить, оно тоже, ну как, оно не интересно, оно не до дела. Не раскрывается. Розвивати свої творчі здібності майстру допомагають рідні. О, супруга помогает, спасибо. Супруга Галина Лаврентьевна, терпение, дай Бог, потом уже другой раз. Конечно, да, оно же как не работает, я как не стараюсь аккуратно, все равно где-то что-то упало на пол, туда-сюда. Ну, помогает она, да, и по хозяйству, так, немножко хозяйство небольшое, так в селе, ну, другой раз сажусь и, как говорится, надо работать там, а не здесь, как говорится, ну. Григорій Рябицький радить всім розвивати свої творчі задатки. Якщо є хист до якоїсь справи, не покидати цього заняття та здобувати професійні навички у навчальних закладах.